Судья-взяточник сбежал в Крым. Председатель антикоррупционной прокуратуры Назар Холодницкий заявил, что по оперативным данным судья Днепровского районного суда Киева Николай Чаус сейчас находится в оккупированном Крыму. Верховная Рада Украины дала согласие на задержание и привлечение его к ответственности. В международный розыск его не объявили, потому что Крым – это территория Украины. Чауса поймали на взятке в 150 тысяч долларов. Деньги он хранил в стеклянных банках, закопанных во дворі. Як я вже казав, Крим перетворився мало того, що з окупованої території, де не діє українське право тимчасово, перетворився на такі собі лігово і сховище не тільки для суддів, корупціонерів, хабарників, але й для багатьох. Ви знаєте, що і колишні топ-менеджери злочинної влади також багато хто там досі проживає. Тому це є проблема, і її треба якось вирішувати так, щоб мимоволі не визнати юрисдикцію Російської Федерації на території нашій. Дуже гарно, коли кажуть, що ми впустили, і кажуть, це навіть люди з юридичною освітою. Самі понаприймали закони, які надають депутатам фактично абсолютний імунітет, суддям майже абсолютний. І заборонивши правоохоронним органам вчиняти ті чи інші дії до обмеження їх конституційних прав і свобод, в тому числі свободи пересування, до рішення Верховної Ради. І потім розказують, що дали впустити. Не могли ми жодним чином правовим, який зараз діє, той закон, який діє, не могли ми жодним чином його обмежити чи затримати, чи прикувати кайданками до батареї, чекати до 6 вересня.